У сувязі з укараненням GPS-навігації на предприємстві «Гомель Аблпасажиртранс» з'явився диспетчерський сектор організації руху пасажирського транспорту. У даному секторі працюють молоді і креативні спеціалісти. Вони створили портал, на яким зареєстрований користальник може у режимі реального часу довідатися про місце знаходження і час прибуття тролейбуса любого маршруту. Промоніторив ситуацію на ринку, була внедрена і предложена система, автоматизована система диспетчерського управління на автомобільному пасажирському транспорті, которая сегодня предусматривает контроль работы общественного транспорта и внедрение в будущем электронного проезда. Хотел бы поблагодарить руководство Гомельского областного исполнительного комитета за оказанную поддержку во всех наших начинаниях. По ссылке онлайн-расклад на официальном сайте Гомель Аблпасажиртранса можно перейти на инновационный ресурс, який зараз веде работу у тестовом режиме. Усталявать программу можно на любой носьбе с выходом у интернет. С метой аховы информации и вывучения попыты потребуется регистрация. До того ж, для зручности користання ресурсом предугледжены пошук припинку. Никольская церковь, и нам по Никольской церкви выдают всю информацию. Также в ближайшем будущем планируем сюда добавить маршрутные такси и автобусы. То бишь данный ресурс будет генерировать удобный маршрут по всей Гомельской области, по заданным точкам А и Б. Час прибуття тролейбуса на обраному припинку з докладністю до 1 хвилини, що говорить про системність і наладженість усієї роботи підприємства. На гэтым диспетчерський сектор організації руху Гомель Аблпасажиртранса спиняться не збирається. У перспективі підключення системи онлайн-розкладу на усі види громадського транспорту. Юлія Борисовець, Ігор Марищенко, телерадіокомпанія Гомель.